сьогодні ми покажемо вам виставу про ведмедя Камахасика. Хочете подивитися? Так! Да. Привіт, друзі! Я веселий ведмедик Михасик. Наш ведмедик на місці. Максим, тихо, дивися. Так яскраво світить сонечко і гріє все довкола. Отже, саме піти. Час піти в гості до моїх друзів. Ви підете зі мною? Так. Дивіться, небо захмарилось. Ой, здається, зараз почнеться дощ, і мені доведеться повернутися додому. Що мені робити? Діти, давайте розженемо хмари, щоб ведмедик міг піти в гості до своїх друзів. Так. Малята, ви мені допоможете? Так. А щоб розігнати хмари, на них треба сильно подути. Отож, набираємо повітря і сильно дуємо. Один, два, три. І ще раз. Один, два, три. Масі кричи ау. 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 Ще раз. Ау. Привіт, Михасику. Привіт. Ти заблукав? Так. Привіт. Дайте ручку. Що ти, Жінко, дивися. Привіт, привіт. Що там дивися? А ось у нас якісь лікарики. Привіт, Михасику. Ви його дочекалися. Я мав було багато перешкод, але діти допомогли мені їх подолати. Дякую, мені допомогли ведмеді. А тепер давайте танцювати. Сливий дороби за нами, так. Щасливий, то роби за нами.